Травень дійсно видався для українців доволі складним місяцем, адже днів без тривог значно менше, ніж тих, які були із тривогою і завдавалися обстріли, були різного характеру обстріли. Що це за тактика? Ми попередньо, кілька днів тому, я вже навіть не пам'ятаю з ким саме, але обговорювали питання, згадували жовтень місяць 2022-го, коли також велику кількість ракет і дронів росіяни випускали по нашим мирним містам. Але вони це робили масово. Зараз не така масовість, але почастішали обстріли. Як ви їх можете характеризувати? Будь ласка, вам слово. Ну, основною ціллю залишається Київ. Ну, на масовий обстріл в них не така кількість ракет, щоб робити масові обстріли. Ну, багато хто каже, що в них там ракет залишилось мало. Дійсно, в них 15% ракет від того, що було на початок повномасштабного вторгнення. Але це ще доволі велика кількість. Вони рахуються сотнями, і вони можуть робити такі атаки, але ну, відносно точкові. Не по всій Україні, а по якимось місцям. Ну, вони обрали Київ. Оці атаки, чотири останніх атаки на Київ, ну, тут можна чітко побачити, що вони намагалися зробити, яка тут була тактика. Перший обстріл, коли були шахеди, декілька днів тому, ну, це для того, щоб виснажити нашу протиповітряну оборону. І подивитися, наскільки вона щільна. На другий день були обстріли вже з шахедів та крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555. Це для того, щоб виявити, де знаходяться наші радіолокаційні станції. Бо коли радіолокаційна станція ну, зенітно-ракетного комплексу вмикається, вона випромінює електромагнітну хвилю, і тоді одразу можна побачити її координати, де вона знаходиться. Тому після кожного бойового застосування зенітно-ракетних комплексів, вони всі мобільні, вони переміщуються, вони не стоять стаціонарно на місці. От вони таким чином перевірили шахедами і крилатими ракетами, і через декілька годин по тих координатах, де вони вважають, знаходились наші радіолокаційні станції зенітно-ракетних комплексів, швидше за все вони шукали Петріот, вони зробили 11 атак балістичними ракетами. Ми всі ці ракети збили, але ну, уламки, на жаль, теж задають велику шкоду. Пане Олексію, я хочу, щоб ви оцінили ще от ситуацію станом на сьогоднішній ранок. Були обстріли вночі балістики. Потім о 7-й з копійками знову повітряна тривога, і у мережі зазначають про фальш-цілі. Ймовірно, це були фальш-цілі, які летіли на столицю. Що це за фальш-цілі? З якою метою вони можуть летіти? Чи чекати наступних обстрілів? Можливо, це знову така розвідувальна місія, яка спонукатиме до наступної атаки із неба? Ну, фальш-цілі, там багато засобів, що можуть бути фальш-цілями. Це може просто бути засоби радіоелектронної боротьби, РЕП так званих, тобто це не є фізична ціль, це є така умовна ціль. Таким чином вони можуть просто перевіряти наші протиповітряні оборони. Інколи фальшиві цілі може бути, ну що завгодно, це може бути, ну пам'ятаєте, там повітряні кульки там з відбиваючими поверхністю. То, ну тут, яка саме, тут ну, багато, фальшиві цілі, це багато номенклатура різних засобів, тут що саме було використовано, важко сказати, було повідомлено офіційно, що це просто фальш-ціль. От ця атака сьогоднішня нічна, 10 ракет, ну це трошечки дивно, тому що логіку я питався розказати, що спочатку перевіряють ППО, потім щільність, потім шукають радіолокаційні станції, в тому числі Петріот, а потім атакують балістики. Дуже ж от між ракетами повітряного базування і атакою балістики пройшло декілька годин, вони сподівалися, що ми не встигли переставити наші радіолокаційні станції, тому намагалися їх знищити. Це йде в тому числі охота за Петріотом. Ну, здавалося, що після такого, коли вони не досягли жодної мети, ну, мали би припинитися ці ракетні атаки на певний час, і вони мали би виробити ну, якусь іншу тактику для того, щоб вони могли досягти якоїсь мети. Ну, от, а вони нічого не вигадували нового, вирішили ще раз перепровірити, як воно працює, запустили сьогодні знов. Ну, це, знаєте, 10 балістичних ракет на одне місто, це по будь-яким розкладам, як так можна сказати, це потужна ракетна атака. Це не обстріли, там, СРСЗВ чи щось, це балістичні ракети. Пане Олексію, дуже... а от скажіть, скільки взагалі часу в такому темпі, ну,
чи можна взагалі це спрогнозувати, зважаючи там на кількість цих ракет, на їх там обмеження, там санкційні і тому подібне, скільки часу у такому темпі, от з посиленою інтенсивністю, можуть бити, чинити обстріли по нашим містам росіян? Ну, знаєте, давайте спиратися на факти, які нас не завжди можуть радувати. Ракет «Іскандер», які ми по нам стріляли, в них залишилося ще більше сотні. На початок війни було 900. 800 вони використали, зараз приблизно біля сотні цих ракет. Виготовляти вони можуть на місяць приблизно 35 ракет «Х-101», 25 ракет «Кінжалів», 5 «Іскандерів» на місяць і 25 не «Кінжалів», 25 калібрів. Тут не можна так помилятися. 5 «Іскандерів» і 2 «Кінжала». Оце їхня потужність, їхня промисловості. На сьогодні залишилось, знову таки, це декілька сотень Х-101, Х-555 калібрів і десь декілька десятків, там до 50 кінжалів. Тому казати про те, що в них не вистачає ракет на атаки, не можна. В них вистачає ракет на атаки. Хоча з іншого боку, в них є недоторканний запас, який вони начебто не можуть використовувати, бо всі ракети по Україні запустити, вони теж навряд чи будуть це робити, бо в них має бути певний резерв для інших цілей, бо вони залишаться взагалі без ракет. Ну, хоча з точки зору, як вони себе поводять, вони можуть під ноль вистріляти всі ракети по Україні, а потім вже завдяки виробництву, яке в них працює, поновлювати свій запас. Чи можемо спрогнозувати наступної ночі, буде атака чи ні? Ви знаєте, судячи з логіки, атаки не мало бути і цієї ночі. Бо ще раз, вони перевірили новітню техніку, шахеди, крилаті ракети знайшли, балістика, нічого не вилучили. Ну, сенсу нема запускати ракети, тому що вони не досягли мети, треба використовувати якусь новітню тактику. Але вони вирішили, не будемо нічого, спробуємо ще раз. Ну, вони можуть спробувати ще раз. Тому, по логіки, по військовій логіки, це не дає результату. За такі дії не можна повторювати, тому що вони безрезультативні, бо сторона витрачає ракети, сторона витрачає все, що накид, а мети не досягає. Навіщо це повторювати? Але росіяни, бачите, вони такі, що для того, що може... Пане Олексію, я ці дії росіян оцінюю ніщо інакше, як істерію напередодні контрнаступальних дій Збройних сил України. Це може бути єдине пояснення, тому що по-іншому пояснити це схоже на істерію. Власне, панікують і Пригожин, Стрілков панікує. Потихеньку вони вимагають загальну мобілізацію на Росії. До слова, мобілізація то не закінчувалася, просто що не було оголошено такої офіційної загальної мобілізації. І отут виникає питання, чи може вона оголоситися у зв'язку із тими подіями. Вони зараз самі себе обстрілюють на Москві, запускають самі по собі дрони, після чого, так би мовити, кажуть, це нас Україна обстріляла, давайте будемо стріляти по центрам прийняття рішень у Києві. І б'ють по нашим містам. Власне, ця стратегія вже прослідковувалася неодноразово. І чи не спричинить це якраз наступний крок, це загальна мобілізація вже офіційна для росіян? Ну, цілком можливо, тому що те, що в них була скрита мобілізація, вони могли мобілізувати до 20 тисяч людей в місяць. Потім ця їхня рекламна кампанія по того, щоб люди підписували контракт, добровільно вступали до російської армії. Потім мобілізація з депресивних районів, потім мобілізація з в'язниць. Це не дало їм можливості набрати ту кількість людей, яка їм необхідна для фронту. Тому їм треба якось пояснити людям всередині Російської Федерації, чому вони хочуть зробити повну мобілізацію, а без повної мобілізації в них просто не буде людей на війні стільки, скільки їм потрібно, бо вони ж воюють не якістю, а кількістю. То от це може бути такі, самі себе обстріляли. Ми ж пам'ятаємо, як при чеченськими війнами вони самі взривали в себе будівлю, а потім звинувачували в цьому чеченців і починали бойові дії. Цілком можливо припустити, що вони оголосять повну мобілізацію, але тоді їм треба буде визнати, що це не спеціальна військова операція, що це вже повномасштабна війна. Ну і тоді я не думаю, що це дуже радісно багато росіян сприймуть.
Хоча, з іншого боку, от ми попередній сюжет, коли показували, як люди там ностальгують за Радянським Союзом, тут дивно, що чим гірше стає в Російській Федерації завдяки цієї війні, тим більше вони гуртуються навколо Путіна. Це вже патріотизм. А от іще про психологію запитаюсь. Власне, наскільки от реагує російське суспільство на такі дії? Чи ну вони ж то хочуть, обстріляли Москву самі, обстріляли свою Москву, і хочуть, щоб зараз росіяни так би вийшли і сказали, ми всі готові йти їх рвати за це. От чи такі настрої відповідають взагалі поставлені задачі командування РФ? Ну, ви знаєте, росіяни, вони можуть казати про те, що вони всіх порвуть, але це поки вони їх не долучили до армії, поки вони не приїхали на лінію фронту. Там у них дуже різко змінюється настрій, вони намагаються дезертувати, вони намагаються здатися в полон. Тому, це притаман росіянам, на жаль, таке поведіння гопників. Це панти. От коли не треба нічого робити, можна розказати, ми тут всіх порвемо, там... День ВДВ. На дивані вони всі там герої, так? Піти буде розбивати об голову бутилку, там ще купатись в фонтанах. Оце, і ми такі герої, ми всіх переможемо. Це на словах. Коли доходить до справи, то ці люди починають тікати. Ну, це ж всі ми пам'ятаємо, що людина, яка так себе поводить, зухвала, що він такий сміливий. Насправді, це людина боєгозлива. Ну, вона не така, яким намагається себе показати, це в нього комплекси, і він просто хоче таким чином комплекси подолати. Людина, яка дійсно щось може зробити, вона поводить себе зовсім по-іншому, подивиться на наших військових. Тут там понтів практично немає. А росіяни – це сплошні понти, але на диванах. А коли з дивана злазять і треба брати в рук зброю, то одразу починають або хворіти, або тікати в інші країни, або дезертувати, або здаватися в полон. Ну, це така ментальність російська. Ми, Україна не Росія, ми ніколи не були братими. Ми дуже різні люди, ментально дуже різні. А яку реакцію викликають у росіян ті на вибухи на Білгородщині, на БНР? Ну, по-перше, тут дивні речі відбуваються. Білгородщині ці вибухи, російські повстанці, вони розповідають, що начебто місцеве населення їх не повністю, але велика кількість людей їх підтримує. Вони кажуть, що їх там поки що не багато, їх там від 500 до 1000 по різним оцінкам, але вони кажуть, що дуже багато заявок, якщо можна так сказати, приходить до них від росіян, які хочуть вступити до лав цих повстанців, Легіону Свободи Росії, іншого там. Ви казали, що вже понад 1500 заявок вже бажаючих безпосередньо з території Росії надіслали до Легіону і до РДГ. Ну, вони кажуть, що поки що вони контролюють РДК. І будуть контролювати ці території Російської Федерації. Коли їх набереться певна кількість, вони готові йти штурмувати, як вони кажуть, штурмувати Москву і змінювати цей тоталітарний режим. Ну, може, так воно і відбудеться, але мені здається, що їм штурмувати Москву вони навряд чи будуть. Скоріше за все, це правильніше сказати, що вони будуть штурмувати Кремль, щоб змінити владу. А як буде реагувати росіяни? От я впевнений на 100%. А вірите, власне, у той переворот на Росії? Цілком можливо. Для них це було неодноразово. Там подивіться, там влада змінюється демократично, умовно демократично, коли Путін міняє Медведєв Путіна. А зазвичай це відбувається ще з часів Івана Грозного, відбувається завдяки перевороту. І мені здається, два слова, що ці люди, які будуть в цьому корпусі, коли вони зайдуть в Москву і спробують щось зробити, я впевнений, що москвичі навряд чи будуть підтримувати, стояти там біля мавзолея і його охороняти від цих повстанців. Скоріше за все, вони просто будуть сидіти вдома або виходити на мобільник, знімати, що відбувається. Тому тут цим повстанцям може щось і вдасться. Побачимо. Олексій Гетьман був з нами на зв'язку. Дякуємо за розмову. Військовий оглядач, майор запасу, про попередні обстріли поспілкувалися і про настрої росіян у зв'язку із вибухами на Московщині.